Інститут міста – це аналітичний центр. Аналітики не є спеціалістами з водопостачання, інфраструктури, транспорту, охорони здоров'я і тому подібного. Аналітики є спеціалістами з організації аналізу, дослідження, прогнозів для прийняття найефективніших рішень. Аналітики працюють з експертами. Я дякую вам, що ви відгукнулися. Ви експерти саме в області транспорту в усіх сферах життя міста. Мета діяльності Інституту міста – це створення єдиної стратегії конкурентної спроможності Львова, підтриманої і зрозумілої всіма львів'янами. Стратегія підвищення конкурентної спроможності економіки міста Львова, коротко скажу про неї, приблизно рік тому фонд ефективного управління запросив до Львова компанію консалтингу Monitor Group для розробки стратегії підвищення конкурентної спроможності економіки міста Львова. Її стратегія базується на кластерному аналізі. І після року досліджень було виділено два основні конкурентоспроможні кластери – це туризм і бізнес-послуг. Завдання єдиного проєкту стратегії, єдиної стратегії конкурентоспроможності міста Львова – звести всі напрацювання в одну єдину стратегію. Ми, інститут міста, інвентаризували близько 114 стратегій, програм і концепцій, які були в місті Львові. По транспорту ви можете знайомитися з програмою, їх не так багато. Будуть сьогодні три доповіді, але було крім них ще 112. І можна підвищувати економіку міста Львова, але потрібно враховувати всі інші сфери життя міста, в тому числі і транспорт. Наша публічна кампанія складається з трьох етапів. Перший етап, зараз ми на ньому всі присутні, це презентація стратегії. Була сформована база даних нас стратегії, програми концепції, їх авторів, критиків, зацікавлених сторін. Вони були класифіковані, був здійснений попередній аналіз і, власне, підготовлена наша, перший етап нашої кампанії – це презентація стратегії з 1 по 10 грудня. Сьогодні ми знаходимося поблизу на екваторі, сьогодні 7 грудня, у нас блок транспорт, після обіду у нас блок Євро-2012, ласкаво просимо всіх і на цей блок. Після кінця першого етапу буде написане аналітичні записки по кожному з блоків, де будуть чітко виділені основні проблеми в галузі, основні рішення і причини, які заважали їх втілення. Другий етап стратегії – це буде визначення робочих груп за пріоритетами на основі аналітичної записки. Робота в цих групах, вироблення проєкту єдиної стратегії і представлення її на розвиток громадськості. І третій етап – це інституціалізація цієї стратегії, винесення її на сесію міської ради, її затвердження і передання її на реалізацію керуючому комітеті, план для підозри, індивідуальні технічні завдання, індивідуальні посадові обов'язки, а також кожна стратегія, програма і концепція не обійдеться без контролю, їх повинно треба моніторити і контролювати, тобто включення і проведення контролю. З цими матеріалами маєте змогу також знайомитися в розвитковому матеріалі, який ви переглядаєте, бачимо, дякую. Де ми зараз є сьогодні? Зараз ми є на презентації стратегії. Коротко пройдемося по тому, що ми зробили. Як я вже сказав, у Львові було знайдено близько 115 стратегій програми концепції. Вони поділені на 10 блоків, загальні, презентація вже відбувалася, енергоефективність та екологія, туризм, культура, освіта, охорона здоров'я, транспорт, Євро-2012 і соціально-економічні. Як я вже казав, інститут міста співпрацює з колами експертів в кожній цій сфері. Сьогодні я бачу, у нас вийшов прямокутник експертів за столом. Маєте зараз змогу знайомитися з кількісною діаграмою по сферах. Тобто можете подивитися, яку частку займає відносно взагалі кількості. Транспорт, бачите, жовтий, 3% від цієї кількості всіх програм, концепцій і стратегій. Був здійснений попередній аналіз текстів програм. Було визначено, що до 115 їх кількості, 82 були урядовими і фінансувалися з міського бюджету. І за останні 4 роки в бюджеті міста було заплановано витратити на них 4,8 мільярда гривень. До 2009 року жодна програма, концепція, стратегія не була повністю втілена за
такими двома причинами. Це неспроможність і небажання місцевої влади, це, за словами, не урядових, не державних стратегій і програм, а також брак грошей. Це вже за словами міських стратегій, програм і концепцій. Зараз маєте змогу знайомитися з табличкою фінансування діаграми Стопчикова. Бачите, є 2012 після 2006 року нас найбільше фінансується, це само собою зрозуміло. До 2006 року про євро ніхто й не думав. Треба звернути увагу на транспорт. Все фінансування державного міського бюджету йшлося до 2006 року. Віталій Володимирович підтвердить. Наступний слайд. Багато програм не втілювалося через ірраціональне використання і неефективне використання коштів. Хочу навести такий приклад. Програма зайнятості населення на 2004 рік. Це зараз будуть цитати. Основні цілі цієї програми – врахувати прогнози розвитку галузі та динаміки розвитку професій, використовувати сучасні інноваційні технології, консультаційні пункти та кадрові агентства, забезпечити стимулювання малого і середнього сімейного бізнесу самозайнятості, розвивати соціальне партнерство найманої робочої сили та роботодавців. А зараз ми побачимо фінансування, куди йшло 390 мільйонів гривень. 70% фінансування йшло на щомісячну та одноразову допомогу безробітним, допомогу сім'ям безробітним, допомогу на поховання безробітних та осіб, які знаходилися на їхньому утриманні. І мізерні частки, приблизно 10% йшло на матеріальну допомогу професійної підготовки і підвищення кваліфікації безробітного, 4,5% на одноразову допомогу для організації підприємницької діяльності безробітного і 15% на дотації роботодавця. Таким чином, програма зайнятості у Львові працювала як програма безробіття. Сумно, але факт. Програми зайнятості на 2006-2009 роки вже чітко визначали, за нашим аналізом, заходи створення робочих місць, але не було жодної інформації про фінансовані заходи. Зараз наведу приклад того, як створювалися програми і концепції без жодного стратегічного мислення і планування. Монітор групи визначив туризм і освіту як два ключові такі компоненти для підвищення конкурентоспроможності економіки міста Львова. Натомість ми знайшли, прошу діаграмку, ось такі факти. Туризм з міського бюджету фінансувався тільки одна програма, а освіта – три. На етапі презентації стратегії, сьогодні презентатори будуть на них відповідати, ми чітко задаємо 5 питань. Які цілі були визначені в стратегії, які проблеми були виділені, які заходи були заплановані та профінансовані, відповідно з цього виникає питання, чи вони відповідають один одному, а також, чому не реалізовані цілі. Для стратегії, програми, концепції, які тільки зараз написані і будуть втілюватися, зокрема, сьогодні у нас така буде, ми ставимо ще питання, які бар'єри стоять на шляху втілення цієї програми, стратегії, концепції. Стратегія, єдина стратегія конкурентоспроможності міста Львова, не ляже на полицю, як і всі попередні, тому що розробляється відповідна структура муніципального управління і система навчання службовців місцевого самоврядування. І зараз ви маєте змогу ознайомитися. Є 115 стратегій, є в кінці єдина стратегія, які втілити. Через модернізацію структури, сьогодні ми це питання вивчимо в транспорті, і через навчання держслужбовців.